Знайомтеся, це Емілія. Вона розумна, активна, небайдуже до всього, що її оточує, дівчинка. Емілія дуже хоче, щоб в її житті нарешті з'явилася справжня родина. Дружна і любляча. Така, щоб в ній всі поважали один одного, цінували, підтримували і захищали. А зі Світланою Миколаївною Клюйко, директором Центру соціально-психологічної реабілітації дітей, ми сьогодні поговоримо про те, як захистити дітей від шахраїв, які, прикриваючись благими намірами і благодійною діяльністю, можуть втягнути вашу дитину у сумнівні авантюри. Что самое главное для человека в жизни? Самое главное – работа, профессия. А семья? И семья. А что такое счастливая жизнь, как ты думаешь? Я хотела бы, чтобы у меня была дружная семья, чтобы меня любили, уважали. Вітаю, шановні друзі! Ми в Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей продовжуємо наші бесіди за директором центру Світланою Миколаївною Клюйко. Сьогоднішня наша тема – громадська робота дитини. Літом наші діти мають час для відпочинку і мають час для того, щоб зробити щось корисне для всієї громади. Але все ж таки, відпускаючи дитину робити щось для громади, потрібно перевірити, що це за організація, яка залучає вашу дитину до такої роботи. Світлана Миколаївна, багатюча кількість ще зараз є фондів, організацій, які своїм гаслом таким, так, беруть щось таке благородне, так, ми діємо для громади, ми робимо щось для громади, ми прибираємо, ми збираємо якісь кошти на якусь благородну справу. Це так поверхнево, це дуже здорово і так, і дитина долучається до такої благородної справи, і вона вище стає в своїх очах, в очах однолітків. Але все ж таки, як не потрапити до шахраїв, тому що так, все красиво, а якщо трохи глибше, то там вже не дуже так все яскраво, як на поверхні. Як перевірити, що це за організація, що це за люди і чи не буде небезпечно дитині з ними спілкуватися? Я хочу сказати, що дійсно ви праві в тому, що кількість благодійних організацій, кількість людей, які організовують, на перший погляд, добрі справи, їх якось так стає, що все збільшується і збільшується. Справа вся в тому, що наші діти, вони дуже активні, вони відгукуються на те, щоб зробити добру справу, причому їм це подобається. І протягом навчального року в школах проводиться дуже багато благодійних акцій. Під керівництвом педагогічних працівників ці акції мають дійсно корисний характер. Діти впевнені в тому, що якщо вони роблять добру справу, значить це прекрасно. Бо й до нас приїжджають, класами діти приїжджають, школи привозять подарунки від дітей нашим діткам. Тому ми з цим кожен час зустрічаємося. Але коли починається літо,
то педагогічний колектив вже не керує таким процесом. І ясно, що маючи доступ до інтернету, діти знайомляться з діями певних організацій. Більше того, ми з вами зустрічаємося з такими благодійними акціями дуже часто. Ми приходимо в супермаркети, стоять жіночки з фотографіями, з виписками медичними. Ми зустрічаємося, коли ми їдемо в машинах, між машинами ходять теж і розповідають нам, який це жах, як це страшно. Ми зустрічаємося з тим, коли ми виходимо в супермаркеті, стоять певні там корзини, де люди складають там з якоюсь певною ціллю, для когось збирають речі. Але вся справа в тому, що коли відбувається от така акція, то, як правило, вона носить корисний характер. Дитині пропонують, ти можеш побігати, тебе машина не задавить. Люди ж всі бачать, і водії у нас зацікавлені, щоб нікого не збити. Ти там, світлофор загорівся, ти можеш побігати. Ми тобі з того, скільки ти там збереш грошей, ми тобі якусь там копійчину дамо. А дійсно, що діти хочуть мати якусь копійчину? Я думаю, що батькам необхідно просто вести роз'яснювальну роботу. Не тільки дітям, а й самим бути дуже уважними. Тому що ми там, де ми ходимо, там ходять наші діти. Якщо нас зустрічають і говорять, дайте, ми нічого не маємо проти. Може, дійсно, там горе в сім'ї. Але в зв'язку з тим, що такі шахраї розвелися, їх настільки багато, що серед цього шахрайства ми вже не помічаємо, коли дійсно треба надати допомогу. Я думаю, саме просте, треба пояснити своїм дітям, що почекай хвилиночку, не треба зразу кидатися допомагати. Подумай, будь ласка, можливо, цієї людини вже вживую немає. А фотографію просто користуються. Якщо дитину неможливо перевпевнити в чому, візьміть її за руку і поїдьте в ту ж обласну нашу лікарню, зайдіть в відділення, де лежать діти онкологічно хворі, і хай ваша дитина подивиться, підійдіть разом з своєю дитиною, з тією допомогою, яку б ви хотіли, підійдіть до завідуючого відділення. І я думаю, коли ваша дитина дійсно побачить, що ту іграшку свою улюблену, чи вона там за зароблені гроші віддала цій дитині, вона зрозуміє, що так, не все так просто, і не можна вірити тим людям, які тебе там залучають до певної якоїсь начебто доброї справи. Якщо це в супермаркеті, і це стаціонарно, і це видно, що адміністрація супермаркету серйозно відноситься до збору якихось речей, і ми довіряємо, ми знаємо, що це так буде, вони говорять нам про те, і ми можемо це бачити самі, то дійсно, що так, в такому випадку можуть бути люди абсолютно спокійні. Таке наше життя, що хворі люди можуть жити поруч з нами. Ми знаємо, що у нас у сусідів там хтось хворий лежить, не ходить, що там дійсно потрібна допомога. Візьміть свою дитину, купіть 100 грам цукерок, і нехай ваша дитина разом з вами зайде до вашого сусіда і подарує ці 100 грам цукерок. Але дитина явно побачить, що відбувається в житті. Тому що теоретично ми говоримо, ми красиво вміємо вже говорити, ми навчилися. Але реально показати, от що це таке, то діти і не мають такого досвіду. Справа вся в тому, ви знаєте, це ставлення до хворих людей, надання допомоги, воно має, скажімо так, дві сторони. З однієї сторони, ми намагаємося не травмувати психіку нашої дитини, якщо це в родині у нас немає такої хворої людини. Ми намагаємося не травмувати, ми розуміємо, що, можливо, не треба, щоб дитина часто заходила до хворої, там перебувала з нею. Це ми все прекрасно розуміємо. Але я думаю, що якщо дитина сама на свої очі побачить оцю хвору людину, а ще більше хвору дитину, і там, де дійсно треба допомога велика, і наскільки це страшно, і розповімо, що таке може бути, я думаю, що це не завадить ні здоров'ю, ні психологічному стану нашої дитини. У всякому разі, наша дитина буде відчувати себе морально впевнено в суспільстві. Навіть якщо вона пройде мимо тієї тіточки чи якогось там підлітка, який стоїть і говорить, от дай мені там гривню, тому що це треба, тому що він може впевнено сказати, що я вже допомагаю. І совість буде чиста у вашої дитини з усіх сторін. І буде користь від того, тому що він розуміє, що він допомагає, він знає особисто, хто
кому він допомагає, і наскільки це необхідно, і наскільки це корисно. Ну, а якщо навіть і в класі є такі діти, є у нас в школі діти на індивідуальному навчанні, де дітки хворі. Я думаю, що це треба просто показувати. Зараз настав такий час, коли говорити, я вважаю, що це взагалі не принесе ніякої користі. Ми багато говоримо, ми багато знаємо. Треба це все подивитися і відчути руками, як ми говоримо. І тоді наші діти ніколи не підпадуть під якийсь вплив шахраїв, ніколи. І ще одну, на одне я хотіла б звернути увагу. Дуже часто в канікули ходять по квартирам діти. Є дорослі люди, які ходять з дітьми по квартирам, є діти, які ходять по квартирам і говорять, що в мене їсти немає, там розповідають такі страхи і ужаси. Але це вид заробітку наших дітей. До речі, більше того, я хочу сказати, що дуже часто дорослі, які залучають дітей до роздають там різні брошурки, книги, вони залучають дітей, батьки можуть втратити дитину від цього. Нехай дитина ті брошурки, ті книжечки, які вона роздає, хай вона подарує своїм батькам. А батьки можуть мати змогу відкрити ту книжечку і прочитати, що це за книжечка і що це за буклет. І у всякому разі, наскільки можна, ми зможемо зберегти і себе, і наших діток. Дякую, Світлана Миколаївна. Допомога ближньому – це одне з найцінніших справ у житті кожної людини. Але все ж таки допомагати потрібно правильно. І ваша дитина повинна бути у небезпеці. Вона повинна бути унебезпечена від шахрайських дій. Тому, якщо ви хочете допомогти, і це правильно, хоче допомогти комусь ваша дитина, робіть це разом. Контролюйте все, що робиться навколо вашої дитини. Не нав'язливо, не образливо, але все ж таки контролюйте. Робіть добрі справи разом. Перевіряйте все, що робить ваша дитина. І тоді ваші добрі справи, вони будуть примножуватися і дійсно будуть корисними для сім'ї, для громади і для оточуючих. Я прощаюся з вами. До наступної зустрічі на телеканалі «Миколаїв» через тиждень.